Привіт, мої любі друзі! Після більш ніж дворічної перерви компанія Samsung нарешті випустила нове покоління фанатських пристроїв з приставкою Fan Edition. Хто рад не пам'ятає, минулі покоління були дуже популярними серед користувачів, і це цілком заслужено, бо по співвідношенню технічних характеристик і ціни вони давали гідну відсіч навіть китайським аналогам на їх же полі. Сьогодні в мене на огляді одразу два представники нової лінійки. Планшет Galaxy Tab S9 FE+, та навушники Galaxy Buds FE. Скажу одразу, новинки вийшли непогані. Хоча не обійшлося без деяких неприємних нюансів. Тож давайте не будемо гаяти часу і одразу перейдемо до справи. Приготуйте свій улюблений напій, знайдіть затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю і погнали! Спершу розповім про головного героя сьогоднішнього огляду – планшет Galaxy Tab S9 FE+. У компанії Samsung є актуальні моделі у середньому сегменті, але чогось по-справжньому свіженького ми не бачили вже доволі давно. Є нові бюджетні рішення A-серії, призначені для дуже невибагливих користувачів, і топова лінійка S9. Яка дійсно крута, але ціни там доволі кусючі. І така радість далеко не кожному по кишені. І от саме цю прогалину мають закрити планшети Galaxy Tab S9 FE+, з діагоналлю 12,4 дюйма, та його молодший брат Galaxy Tab S9 FE з діагоналлю 10,9 дюйма. Обидва варіанти існують в модифікаціях з 5G та Wi-Fi, тож кожен може підібрати собі пристрій під власні потреби. Далі я буду вам детально розповідати про версію Plus, бо саме вона потрапила до мене в руки на огляд. Проте ви маєте розуміти, що різниця між цією версією і звичайним Tab S9 FE полягає виключно в діагоналі дисплея, ємності акумулятора та додатковій камері в версії Plus. Тож практично все те саме, що я буду розповідати стосовно версії S9 FE+, не стосується і звичайного Tab S9 FE. Зовні планшет майже не відрізняється від флагманської лінійки. Це стосується як дизайну, так і матеріалів корпуса та відчуття в руках. Я взяв на огляд планшет отакого м'ятного кольору. Виглядає свіжо і приємно. Певен, що для тих, кому набридлі сумні чорні та сріблясті гаджети, отакий веселий варіант буде до вподоби. Якщо вибираєте щось на подарунок, припустимо, коханні чи донці, існує ще рожевий варіант. І він буде прям те, що треба. Звісно, цільнометалевим корпусом зараз вже нікого не здивуєш. Але тут метал товстий і конструкція відчувається монолітно. Не дивлячись на товщину всього в 6,5 мм, немає відчуття, що при використанні його можна випадково зігнути чи зламати. Впевненості також додає клас захисту від води та пилу по стандарту IP68. На ринку планшетів це справжня рідкість, і похизуватись таким захистом не можуть навіть флагманські моделі від конкурентів. Ці окрасення можна спокійно брати з собою до ванни чи кудись на відпочинок біля басейну і не боятись, що якийсь пухленький хлопчик струбне у воду і забризкає ваш недешевий пристрій. А тільки замислитись, скільки планшетів було залито дітьми під час перегляду мультфільмів. Тож я вважаю, що це суттєва перевага над конкурентами. Коротше, друзі, кажу вам, як є. Загальне враження дуже приємне. Але, як ви знаєте, диявол криється в деталях. При уважному огляді елементів та кнопок у мене виникла невеличка претензія до його динаміків. Їх тут два. І для горизонтальної орієнтації розташування ідеально, ви не перекриєте їх руками. Та стереоефект відчувається круто. Проте у вертикальному положенні звук трохи зсунутий вправо. Звісно, більшість контенту переглядається саме горизонтально. Проте є, припустимо, такі ігри, які примусово працюють виключно у вертикальній орієнтації. І тоді оцей ефект зсуву відчувається. До якості та гучності претензій абсолютно немає. Це високий рівень, який підтверджує напис Sound by AKG на задній кришці. Приємно також було побачити сканер відбитка пальця у кнопці розблокування. Добре, що при розробці моделі для фанатів Samsung не відмовилась від дуже корисного, на мою думку, функціоналу. Дуже багато виробників чомусь ігнорують сканер відбитка навіть у дорогих планшетах. А це дуже зручно, як для реалізації доступу декількох користувачів з різними рівнями доступу, так і для введення паролів та підтвердження онлайн-платежів. Ще одним дуже приємним бонусом став фірмовий S-Pen, який кріпиться магнітом на тильній панелі планшета. Він одразу йде в комплекті і
друзі, це дуже корисна річ для малювання та нотаток. Стилус розпізнає ступінь натиску та має якісну інтеграцію в операційну систему. Трохи докладніше про нього ми ще поговоримо, коли я буду розповідати про оболонку та операційну систему. Ну і нарешті перед нами останній елемент, на який ми дивимось більшість часу. Це екран. Як я вже казав раніше, у плюс-версії діагональ складає 12,4 дюйма, а роздільна здатність 1600 на 2560 пікселів. Подивившись характеристики на папері, я спочатку трохи засмутився. Замість Super AMOLED, як у звичайної S-серії, встановили IPS-матрицю. І частота розгортки тут 90 Гц. Мені здалося, що на дисплеї аж занадто зекономили, а це один з найважливіших параметрів саме для планшета. Проте, коли я увімкнув пристрій та почав ним користуватись, я зрозумів, що мій скептицизм був передчасним. IPS-матриця тут дуже якісна та яскрава. Навіть на сонці користуватись було комфортно. І я вирішив заміряти показники спеціальним приладом. Максимальне значення склало близько 800 ніт. І це дуже багато. Щоб ви розуміли, більшість смартфонів, не дивлячись на заявлені 1000 ніт в піку, в звичайних умовах видають там 700-800 ніт, не більше. Окрім цього, кольори дуже насичені. І, як добре відомо, з IPS очі практично не втомлюються. Так, можливо, при перегляді певного контенту з темними сценами AMOLED показав би себе краще. Але дисплей, попри мої побоювання, не став слабким місцем. Рамки я не можу назвати рекордно тонкими, проте це якраз той комфортний рівень для планшета, щоб його зручно було тримати. Чесно кажучи, я не дуже вітаю загравання з тонкими рамками саме у планшетах. Бо разом з футуристичною зовнішністю ви отримаєте певні незручності у користуванні. Так, про зовнішність поговорили. Тепер давайте розповім, що там у нього всередині. Серцем планшета став фірмовий чип Exynos 1380, виконаний за 5-нанометровим техпроцесом. Цей чип ми бачимо не вперше. Його встановлюють у цьогорічний Galaxy A54. І скажу одразу, в планшеті він почуває себе значно краще. Внаслідок великої площі охолодження тротлінг майже повністю відсутній. І він файно справляється не тільки з повсякденними розважальними та робочими задачами, а й дозволяє з комфортом пограти у вимогливі ігри. Навіть Genshin Impact на максимальних налаштуваннях не викликає відвертого дискомфорту. Так, стабільні 60 кадрів ви не отримаєте, і іноді бувають мікрофрізи, але від чипа середнього класу я очікував значно гірших результатів. Тож прям гордістю продуктивність цього планшета, звісно, не називеш, проте і відверто сварити його теж нема за що. Переважній більшості продуктивності цього планшета буде за очі. Конфігурація пам'яті на моєму зразку 8128 ГБ, без стільникового зв'язку. Для типового використання такий варіант буде ідеально, бо є можливість розширити обсяг пам'яті за допомогою карти microSD. Але для тих, хто буде використовувати планшет для важких сценаріїв та багатозадачності, вже краще дивитись у бік старшої версії на 12256, щоб під час роботи з фоторедакторами чи документами було достатньо оперативної пам'яті. Час автономної роботи тут теж на дуже непоганому рівні. Можна розраховувати на близько 10 годин у змішаному режимі перегляду веб-сторінок та відео, а у ігровому тесті він протримався 5 годин 15 хвилин. Акумулятор ємністю 10 090 мАч можна зарядити блоком живлення на 45 Вт приблизно за 1,5 години, що для планшета доволі швидко. Завдяки турботі про екологію, на жаль, в комплекті ви блок живлення не знайдете. І його треба буде придбати окремо. Давайте не будемо лукавити. Ми всі вже звикли до такого і в планшетах, і в смартфонах. Однак, я дуже сумую по тому часу, коли в комплекті клали і блок живлення, і навушники, і інші приємні дрібниці. Також в цьому планшеті є реверсивна зарядка потужністю 15 Вт, за допомогою якої ви зможете підживити свій смартфон чи аксесуари у разі необхідності. Ну і наприкінці розповіді про залізо хочеться сказати пару слів за камери. Вони тут є, вони непогані. І свою місію зняти документи чи приміщення для дизайнера виконують на відміну. А більшого від них і не треба. Фронталка теж для відеозв'язку цілком файна. Тож докладніше зупинятись на цьому не бачу жодного сенсу. Перед розповіддю про операційну систему хочу пояснити, чому в рамках цього відео я хочу поговорити не тільки про планшет, але і про нові навушники Galaxy Buds FE. Бо вони дуже якісно вписані в екосистему
систему Samsung. Тут реалізована функція швидкого з'єднання. Просто відкриваєш кришку, і на планшеті одразу з'являється прикольна анімація і пропозиція приєднати пристрій. У фірмовому додатку є налаштування звуку і сенсорного керування. Дуже непогано реалізоване активне шумозаглушення та режим прозорості. Також всередині екосистеми працює власний аудіокодек високої якості від Samsung, який дозволяє отримати крутезний звук. Єдина претензія до них – це не найкраща робота мікрофонів під час розмови на шумній вулиці. Внаслідок конструкції навушників мікрофони знаходяться далеко від рота, і вітром їх трохи задуває. Так от, говорячи про оболонку та операційну систему, треба похвалити компанію за дорослий підхід до справи. Усі аксесуари якісно інтегровані в оболонку. Навушники одразу підключаються без необхідності щось завантажувати з QR-кодів чи шукаючи потрібний додаток у Play Market. S Pen також має якісну програму для створення нотаток та малювання. Реалізована можливість створювати живі повідомлення і взагалі присутня купа цікавого фірмового софту, який на інший планшет на Android так просто не завантажити. Робиться це тому, що на сьогодні голе залізо вже не дає великої переваги над конкурентами. Сама система Android для планшетів зараз знаходиться на початковому етапі розвитку, і якісно адаптованого софту для такого формату зараз не так і багато. А тут ми отримаємо непоганий пакет зручних інструментів одразу з коробки. І це буде корисно як звичайному користувачу, бо не треба нічого шукати в магазинах додатків, так і для досвідченого власника. Для використання планшета в робочих задачах також є добре відомий режим DeX, який перетворює інтерфейс на аналог ПК і заточений під використання миші та клавіатури. Для цього можна скористатись окремими Bluetooth-аксесуарами чи придбати фірмову клавіатуру з тачпадом, яка зручно кріпиться на магнітах до планшета. Ну і окрім цього, корейці ніколи не ображали користувачів з оновленнями системи. Можна бути впевненим, що навіть через декілька років вам прилетить свіженька версія Android з актуальними патчами безпеки. Коротше кажучи, софт – це дійсно сильна сторона планшетів від Samsung. І якщо робити порівняння з аналогами від конкурентів, для багатьох людей це може стати серйозною перевагою. Дехто вважає, що планшет на сьогодні – це зайвий гаджет, і смартфона з великим екраном достатньо для усіх задач. Я з цією думкою не погоджусь, і сходу можу накидати чимало сценаріїв, де використання планшета або просто набагато зручніше, або зробити таке на звичайному смартфоні взагалі неможливо. Перегляд кіно та серіалів, серфінг в інтернет-магазинах, дистанційне навчання в школі чи інституті. Усе це набагато зручніше робити на великому екрані. А такі задачі, як написання рефератів, редагування таблиць чи копірайтинг, робота з графікою для дизайнерів та архітекторів, взагалі зробити без стилуса чи клавіатури просто нереально. Звісно, індивідуальний планшет потрібен не кожному. Проте, якщо буде хоча б один на всю родину, повірте мені, без діла він ніколи лежати не буде. Ну що ж, ну ми переходити до цін та висновків. Офіційна ціна в Україні за молодшу версію без приставки Plus та 5G починається від 17 999 гривень. І враховуючи крутий стилус комплекту, пропозиція дуже-дуже непогана. Такий красень, як у мене на огляді, вже обійдеться вам у 25 999 гривень. І ця цифра вже звучить трохи менш приємною. Але зважаючи на такі унікальні фішки, як вологозахист та загальну якість компонентів, він теж знайде бажання його придбати. Загалом нова лінійка для фанатів вийшла вдало і, на мою думку, буде не менш популярною за попередників. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось! Так, друзі, щодо волонтерства. Я був відсутній останні 5 днів, і за цей час накопичилося багато нової інформації. По-перше, дивимось на звіт від військових. Вони отримали зарядну станцію від EcoFlow потужністю 3,6 кВт і засоби для зв'язку. Слава Україні! Висловлюємо велику подяку підписникам AndroNews за допомогу в придбанні для нас дуже необхідних речей, а саме обладнання та засоби зв'язку. Зарядні станції EcoFlow, одна з яких гарантує нам безперебійну роботу. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Це був останній звіт з попереднього збору. І, як я вам казав, у нас на черзі новий
мегазбір, я не знаю, таких масштабів у нас ще не було, там цифра щось під 1 мільйон гривень. До нас звернулися хлопці з Херсонського напрямку, дуже-дуже серйозна бригада. Ось, давайте подивитись на їх звернення, і я після цього продовжу. Бажаю здоров'я. Ми бійці підрозділу, які виконують бойові задачі на Херсонському напрямку. Просимо підписників каналу Andro News про допомогу у знищенні ворога. Весь список необхідних речей ми скинули в Дмитру Голубу. Вірте, Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава! Список з усіма необхідними речами дійсно є у мене. Він зараз з'явився перед вашими очима. І там не всі прилади, які нам потрібні. Деякі з них я просто не можу світити так просто в мережі. В принципі, коли ти спілкуєшся з військовими, багато про що не можна розповідати, багато чого не можна казати і військовим, і мені. Тож, будь ласка, я вас прошу довіритись і приєднатися до збору хоча б якоїсь суми. Є у вас там 20 гривень, 50, 100, будемо раді. Також, друзі, я ні в якому разі не забув. Зараз військові готують грамоти трьом переможцям з попереднього збору. Ну, як переможцям? Трьом людям, які відправили найбільший донат. Коли грамоти прийдуть до мене, я вам їх обов'язково покажу. Реквізити і посилання на актуальний збір я залишу в описі. Ще раз дякую всім, хто долучається. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!